І мало не вперше за останні кілька років на фронті запанувала мало не суцільна тиша. Ні обстрілів, ані підходів диверсійно-розвідувальних груп противника наші армійці, твердять, не фіксують уже другу добу поспіль. Водночас над позиціями українців не припиняють кружляти безпілотні ворожі розвідники. І у своєму тилу окупанти нині активно проводять бойові навчання. Залучають навіть артилерію, каже Мар'яна Бухан, адже відлуння потужних розривів долітає аж до передової. Бойові машини піхоти на фронті нині використовують хіба що, аби дістатись бездоріжжям до бойових позицій. Поодинокі постріли зі стрілецької зброї з боку окупантів вже кілька днів можна почути лише на окремих позиціях на Луганщині. Їхня активність, зокрема, вночі появляється. Тим часом на Донеччині майже всюди суцільна тиша. Бійці, що тримають оборону на межі Донецької і Луганської областей, кажуть, останні два тижні у проросійських найманців бойові навчання в тилу. З применением тяжелой артиллерии на полигоне порядка двух недель проводились учения, массовые сборы у них были, слышно было круглосуточно. Возможно, все-таки проверяють боєготовність своїх частин. Не виключають, що окупанти готуються разом з росіянами до наступу. Однак перейматися через майбутню атаку з їхнього боку українські бійці не бачать сенсу. А що тут переживати? То, що там написано, ти нічого не перепишеш. І поки на Донбасі тимчасове затишшя, багато хто з окопів сьогодні поїхав до ополонок. І молоді лейтенанти, і досвідчені воїни вірять, холодна вода водохреща дасть сили і загартує. Мені таке подобається. Трішки холодно, але то той холод, він корисний, напевно. Всім здоров'я, Україні здоров'я, купатися і не буде ніякий омікрон, ні всяка шваль. Щоправда, не всі у війську вважають, що крижана вода дає будь-яку користь. Нема в українських традиціях отакого купання. Мар'яна Бухан, Олександр Шиян, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.